Бродіння по таких вуличках возеньких. О, кісочки. Маленькі магазинчики. О. Кав'ярні, ресторанчики. Трамвайчик. Трамвайчик, кав'ярні, бар. Магазинчики, і виходимо знову до ртічки на набережні. А, починається дощик. Будемо сидіти в містері. О, господи. Червоні каштанчики. І знову дощ. Противнючий дощ ніяк не хоче припинятися. Трішки почекаю. І дощем з камерою ходити неохота. І стала все ж таки парасолько. Телефон у мене один. Що там у нас вже майже 5 годин? Чи майже 4? Ні, це майже 4 години. Трамвайчик четвертий. Що, ходімо далі? Заїду потім ще в Цюрих, коли не буде дощу. Тому що сьогодні тут не надто вдалий день. І то ще гуляти. Там вершний берег. Мабуть, вже дощука немає такого сильного. І далі виглядні лодочки. Дуже виходить. Червоний мостик якось тут. Ну, такий Цюрих. Цікавенний домик. Домик цікавенний. Дом. Дом, не дом. Вау, там є фонтанчик. О, тут є де посидіти біля водички. Вау, небо дізно. Це мостечок. Таке місто. Фонтанчики на тому березі. Трішки не вгадала. Такий він берег. Але спустимося там вниз. Це ми будемо йти ось так. Ну, можна і під мостиком пройтися. Качечки. Прогуляємося набережне. Лебедів ціла купа. Зараз підемо туди. Дивитися на них. О, які вони прекрасні. Які шикарні. Шикарні вони яхточки. Народу вже тут якось багатсько. Угу. Що, підійдемо ближче. Тут у нас такий красивий. Ось, тут це у нас такий красивий. О, які качечки цікавені. Чи це не качечки, хто це, не знаю, хто це. Вау. Ось, де вони. Музика.
Тут якийсь замовзаний, трішки ляса. Трішки замовзаний. Замовзяшний. Трішки замовзяшний. Тут хтось трішки замовзяшний. Ось ще скупчення. Скупчення, наше скупчення таке. О, скільки їх. Замерзашні. Вони трішки замерзашні. І ще. І тут. Котички. Флора і фауна. І трамвайчики. Прогулянка. Набережний Цюриха. Ну, такі от яхточки. Погуляємося далі до яхточок. Да? Та-да, я бачу, що ви такі прикольні, тільки я вам нічого не брала. На шаль. Що там таке? Хто в нас такий гарнюня? Хто в нас гарнюня? Хто в нас гарнюня? Гарнюнькі. Такі от тучки. Так от гуляємо під дощиком. Трішечки під дощиком. І що це буде? Ну, що це він робить? Все почистити вже, щоб вже мало не показалося. Не здалося, да? Вже все почистив. Ну, пливи. Фонтанчик. Лебеді, яхточки. Купа туристів набігла. Прибігла купа туристів. Ти в нас турист, а? Які ви цікаві. Не так уж цікаво, що це таке. Мені хочеш зазирнути прямо в очі, да? Щось, я щось тобі дала, та я нічого не взяла. Хліба ж тобі не можна давати. Ось їх тут скільки. Боже, скільки їх тут. Скільки ж вас тут? Вау, ще одні. Пливуть. Ще всі пливуть сюди. Та в мене нічого нема, товариші. Товариші, в мене нічого немає. З собою. Да. Да. А нема думки звідси. О. Лапки. Класно вам. Будете літати, плавати, що хочете, то і робите. Тут теж ходять люди, випрошують трішки дрібних монеток. Але ні. Ні, монеток я не дам. Трамвай. Це не трамвай, це автобус. Трамвай вон. Вон іде трамвай. Ну, за кращої погоди тут можна було б гуляти і гуляти. Що це таке? Опа!
Ви куди? Ви нирюйте, давайте. Оба, винирнули. Таких от пташок ціла купа. Всі хочуть, щоб їм щось дали. Смачненьке. Вже пірнаюча птаха. Вау. Це ж якісь качечки цікавенні. Угу. Як звідси піти? Ну так будеш півдня стояти і знімати просто їх. Да? Я хочу це знімати після постійно. Краса. Краса, просто краса і все. Такий він Цюрих. Що, пройдемося туди? Де квіточки? Щось він там хоче сказати. Ти чого хлюпаєш водою? Вони всі цілебедні, шикарні, шикарні лебеді. Ми ходімо до яхточок, подивимося, що там за яхточки. Трамвайчик, лебеді. Ходімо до яхточок. Ось такі от квіточки. Квіточки, яхточки, лебеді. Фонтанчик. Тут класно все ж таки. Маленькі хмарки, я там не поймаю вже нічого. Ой, яка ж красавиця. Прогулянка має коштувати чогось, так? На цьому пароходику. Навряд чи хтось безкоштовно туди пуститься. Краса мальовнича.